Як ми вже говорили раніше, у багатьох криптовалют немає керівного центру. Відповідно, немає тих, хто централізовано підтримує системи. Це роблять самі користувачі, віддаючи для цього обчислювальні потужності своєї техніки. Так, власні комп'ютери. За створення нових блоків користувачі мають отримувати винагороду у криптовалюті. Тому вони вмотивовані це робити. Весь процес називають майнінгом або ж видобуванням. І саме про нього ви дізнаєтесь в цій серії. Якщо спрощено, майнери роблять добру справу, перевіряючи дані про блоки транзакцій, розраховуючи контрольні суми, хеш. Саме вони зв'язують нові блоки з усіма іншими, що є в системі, утворюючи безперервний ланцюг дій. Майнинг ставить перед собою відразу дві цілі. Перша – це виробництво грошової маси. Щоразу, коли майнер створює новий блок, йому за це належить винагорода з енної кількості монет. Друга, найважливіша – забезпечення безперервної роботи блокчейн-мережі. Наприклад, біткоін-блокчейн, ефіріум-блокчейн та багато інших. Кожен майнер так чи інакше убезпечує мережу. Але якщо все так просто, чому цим не займається кожен? По-перше, створення нового блоку – це обчислювальна складна задача, і на це потрібна велика потужність. По-друге, у криптовалют є середній час емісії. У того ж біткоїна на це, наприклад, відводиться 10 хвилин. І важливо, як багато майнерів у мережі. Якщо їх стане у 100 разів більше, алгоритм змінить параметри таким чином, що знаходити новий блок стане складніше. У вас, певно, є питання, що ж буде, коли емісія біткоїна припиниться? Річ у тім, що винагорода за знайдення блоку поступово зменшується. На прикладі біткоїна кожних 210 тисяч блоків десь раз на 4 роки. Вона зменшується вдвічі. Коли все починалося, винагорода була 50 біткоїнів, а от з травня 2020 року вона стала 6,25 біткоїна. Зараз очікується, що емісія припиниться у 2140 році. Але навіть тоді майнери не залишаться без грошей. Крім винагороди, за знаходження блоку вони отримують комісію за додавання кожної транзакції всередині самого блоку даних. При цьому сума комісії залежить від зайнятості мережі. Наприклад, протягом літа цього року комісія коливалась від 1 до 6 доларів. Хоча, звісно, від розміру комісії залежить, наскільки охочі майнери беруться за вашу транзакцію. Втім, розумію, якщо для вас майнінг все ще звучить як магія, поглянемо на процес з технічної сторони. Привіт, Кирило. Отже, розкажи, як влаштований майнінг? Привіт. Перш за все, майнінг – це основа блокчейн-мережі. Коли все починалося у 2009-му, вистачало потужності звичайних комп'ютерів. Але потім конкуренція росла і почали думати над чимось більшим. Так, майнери зрозуміли, перш за все, що графічні процесори, які використовують геймери, вони набагато ефективніші для майнінгу криптовалют, певних криптовалют. Ну і потім вже почали думати більше над схемами, які будуть зроблені безпосередньо під майнінг якоїсь конкретної криптовалюти. Ти маєш на увазі асіки? У тому числі так. Розкажи в двох словах, що таке асік. ASIC – це інтегральна мікросхема, яка заточена під розв'язання задачі, яка допоможе знайти, скажімо, блок. І технологічні компанії почали вкладатися в розробку таких схем для того, щоб підвищити ефективність майнінгу. І зараз один ASIC або ASIC-чіп у мільярд разів швидше, ніж персональні комп'ютери у 2009-му. А чим відрізняється майнінг на відеокартах від майнінгу на ASIC? Можна сказати, що ця різниця полягає у алгоритмах поиску цього геша, тому що коли стає задача знайти геш блоку, це дуже складна задача. І графічні процесори під це не були збудовані. Тому
ASIC-чіпи, які були збудовані для того, щоб безпосередньо шукати цей геш, вони, звісно, більш ефективні, ніж графічні процесори в контексті майнінгу криптовалют. Але ж навіть тепер конкуренція за один блок завелика? Зараз персоналіям дуже важко майнити собі у профіт. Тому, перш за все, вони або йдуть до пулів, або це мають бути технологічні компанії, які мають дуже великі потужності, щоб майнити собі у прибуток. Коли ви розглядаєте ASIC-чіп, треба розуміти декілька аспектів, а саме два аспекти важливі, коли ви вибираєте ASIC-чіп для майнінгу. Перше – це його енергоефективність, і друге – це його потужність. Тому що якщо у вас буде низька потужність, ви ніколи не знайдете розв'язання цієї задачі, тобто ви ніколи не знайдете блок. Якщо буде низька енергоефективність, ви будете сплачувати за електроенергію більше, ніж добуваєте грошей у криптовалюті. Тобто ви ніколи не вийдете на рівень самоокупності. І для того, щоб... Звісно, зараз майнерів дуже багато, а блоків безпосередньо у мережі біткоін з'являється у середньому 144 на день. І для того, щоб бути прибутковими і якось конкурувати з тими майнерами, які вже є на ринку, майнери почали об'єднуватися у пули, так звані. Пули – це, насамперед, це сервер, який об'єднує майнерів. Як там все трапляється? Наприклад, я майнер, я під'єднуюсь до пулу майнерів, і там ще є 99 таких же майнерів, як я. І пул нам видає підзадачі, однією великою задачі. І ми намагаємося її розв'язати. Якщо хтось з нас її вирішує, він відправляє до пула це розв'язання. Потім пул її верифікує. Якщо все окей, він надсилає на мережу. Мережа її також верифікує. І якщо цей блок валідний, якщо розв'язання вірне, пул отримує винагороду. І потім цей сервер, цей пул розподіляє винагороду поміж нами усіми, в незалежності від того, хто знайшов розв'язання. Тобто, якщо я був частиною цього пулу, у нас були однакові потужності, у нас було 100 майнерів, кожен з нас отримав соту частку цієї винагороди. А як вони фізично ділять винагороду? Це закладено у протокол самого пулу, тобто кожен з них буде отримувати на свій спеціальний згенерований біткоін-адрес ту частку, яку він має отримати в залежності від потужності майнера. Я тебе послухав, і фізично мені здається, що видобування криптовалюти – це фактично переробка електроенергії в криптовалюту. Я правильно це розумію? Так, можна так сказати. В різних країнах різні ціни на електроенергію. Як залежить концентрація майнінгу на території тієї чи іншої країни в залежності від її ціни? Звісно, ціна для майнера є надважливою. І ефективна ціна, яку майнери шукають зараз по всьому світу, це декілька центів за кіловат. Тобто, якщо ви зможете знайти країну, де можна домовитись за 3-5 центів, скажімо, то ваш майнінг може бути профітним залежно від того типу чіпів, які використовуються цим майнером. Тобто при ціні електроенергії для населення в Україні приблизно гривня 60, фактично майнінг не є ефективним в домашніх умовах. Виходить, що так. Зрозуміло. Що ж, на цьому в нас все, і ми прощаємося до наступної серії. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про криптовалюту.